Сьогодні у відеоогляді прихований замок Каспер від українського бренду Geos. Важко відчинити двері, в яких не видно замка. Каспер – це саме така система, особливістю якої є відсутність будь-яких зовнішніх елементів для відкривання дверей. Вона повністю невидима ззовні. Відкриття відбувається за допомогою дзвінка з мобільного телефону. Набираєте номер, встановлений у Каспері, замок відчиняється. Знову набираєте – зачиняється. Під час дозвону з'єднання не відбувається, тому кошти не знімаються. В Каспер можливо записати до 27 телефонів, з яких буде можливо відчинити замок. В комплекті вже є все для встановлення. Замок із силою утримання 800 кг. Блок безперебійного живлення з акумулятором 7 ампер-годин. GSM-модуль на 27 номерів з виносною антеною. Кабель живлення замку 10 метрів. Інструкція з налаштування та експлуатації. Радіобрелок для екстреного відчинення дверей. Вам залишається тільки встановити замок в дверну раму. На випадок, коли немає можливості відчинити замок за допомогою телефону, якщо поганий GSM-зв'язок або забули телефон, стане у нагоді радіобрелок із комплекту. Але користуватись радіобрелоком рекомендовано тільки в екстрених випадках. Однією з ключових переваг є можливість роботи системи навіть при повній відсутності струму, завдяки блоку безперебійного живлення та акумулятору, який поставляється у комплекті. Без електроенергії система може працювати в звичайному режимі від 6 до 10 діб. В електрозамок встановлено датчик стану дверей, тому при несанкціонованому відкритті Каспер відправить вам смс-повідомлення або подзвонить на мобільний телефон. Спосіб оповіщення обирається в налаштуваннях. Прихований замок Каспер – це готовий комплект, який надійно захистить будь-яке приміщення. Завдяки тому, що він повністю невидимий ззовні, для злодіїв це стане несподіванкою, до якої вони не будуть готові. Блок безперебійного живлення дозволить працювати системі при повній відсутності струму впродовж тривалого часу. І навіть при спробі відкрити двері, зачинені Каспером, ви миттєво отримаєте повідомлення на мобільний телефон. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал «Безпека Шоп».